Не дивлячись на рясний дощ, що поливав Олександрію зранку, великоднє роздолля зібрало в театральному сквері чимало олександрійців та гостей міста. Адже мета заходу – це не лише розваги, а й донат на потреби наших захисників. На вході до театрального скверу учасникам дійства бібліотекарі пропонують зіграти у лотерею. Три переможці отримають великодні кошики. Далі свої вироби презентують народні майстри. Переважає патріотична та пасхальна тематика. Солодка композиція з цукерок. В кожному розділі тут кіндер, внутрі так само йдуть цукерки. В нарцисах цукерки, їстівна верба. Всі кошти від лотереї і третину від продажу сувенірів спрямують на потреби захисників. Я захотіла прийти, бо я почула, що тут багато чого гарного буде. Ми теж вирішили прийти прогулятись та задонатити армії. Зробити внесок можна було й під час акції «Фото за донат». Світлини робили професійні фотографи міста. Підійти, посміхнутися, кинути гроші в коробочку. Будуть фото гарні. Зробити фото незабутнім допомагають спеціальні фотозони, як то дерево списанок чи великодній кролик. Мені дуже сподобалось зайчик. Основна частина розважальної програми присвячена саме малечі. Дітлахам наносять аквагрим, а писанкарка Ірина Міхалевич пропонує власноруч розписати яйце натуральними барвниками. Сьогодні маємо гарний майстер-клас, фарбуємо рослинами і розписуємо зірничком. Це традиційна техніка, діткам подобається. Наймолодші учасники свята отримали м'яких медведиків від друзів з британського міста Бат. Дорослим організатори влаштували караоке-шоу. Зібрані на заході кошти направлять першому батальйону «Вовки да Вінчі». До нас звернулися хлопці, які служили разом із «Да Вінчі» в одному батальйоні, це п'ятеро наших олександрійців, і їм потрібні запчастини до коптера. Ми розуміємо, що це значні кошти, тому вирішили допомогти так разом всієї громади. Загалом під час великоднього роздолля вдалося зібрати понад 24 тисячі гривень. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.